Доброго здоров'ячка. Звати мене Мигаль, я сам родом із Кушниці, і мало більше 2 роки назад я заклав свій канал, аби мати де місто, де я міг би не ганьбитися свого, де я міг би просто свобідно говорити по-русинськи. І з того часу насправді дуже много чогося стало, дуже много чогося поміняло. Перше та й найважливіше, ож прийшли люди, прийшла аудиторія. Ото ви всі коникат тепер це відео. На момент накручування цього відео на каналові у мене скочило щось мало більше 4000 позирачів, і я би хотів усім вам подякувати, або направду. Бо ви, люди, які мене никають, принесли мені в коментарі дуже много чого доброго, дуже много чогось теня навчили, та й надіюся, ось може пораз, а я вас. Воно би хотіло якое маленько майсяточне відео, або то ти паскудоти пішли на нас війну, та, не знаю, такое я би кіл голову забив. Пораз ніч не думати. Я би хотів вихоснуватися відео шанс дещо вас попросити. Наприклад, мого з передущого відео, та й многих других, ми видимо, що люди часто пишуть мені в коментарях такое айно ми це слово упознаємо, айно ми го любимо, або тепер так уже не кажуть. Тепер так уже се рахує не файно. Та хочу вас зазвідати, чого ви перестаєте хоснуватись які слова? А чи нитко вас, не заставлять, не силує? Нитко вас на то не тручать? Нічся пілого не стане, кі діти кроме м'яча будуть копкати ще й лобду. Ніко з вас не буде сміяти, кіть на стіл покладете попіля кружки ще й фінджу. Ніко не буде у вас тикати перстом, кіть будете си увечері світити литриком, а не лиш фонариком. Із запакованим куфером можся добрати руно так само далеко з Чумайданом. Та й ембрела усокотить вас від дождя руно так файно гізонтик. Та прошу вас, люди добрі, не ганьбіться свого. Є й друга категорія людей у коментарях, котрі знають ми писати айда що паскудне. Пораз зустрічав людей, котрі пробують нарочно мене заганьбити, що кажуть: та щеся оберімо до уганів, зміннася по столи та пойме співати. Мені з того насправді дуже смішно. Ото май часто якраз люди виціть наші з Подкарпаття, і це дуже інтересна думка, коли челянник рахує свою бесіду своєї родини, свій язик своєї матері якимось рудиментом, котрим можна було говорити лише 100 років назад, а тепер уже ніяк. Гіби говорити по-нашому є деяким отказом від прогресу та й еволюції. Це я не знав що. І в той самий час мало більше гід тепер заклались ми проект інтерфейса, де ми пишемо публікації за інтернет, технології, комп'ютери, телефони, ще всяку біду. Появилася в нас рубрика з популярною наукою, де пишемо за еволюцію, палеонтологію, космос, за всячину. І якся так стало, що побирувались ми вихоснувати наше слово, пишучи за хімію, за палеонтологію, і не вбрались ми в постоли. Де у пана? Так се гадав челянник, котрий мене пробує заганьбити за то, що я посмів любити дещо своє, не заслужив того, бися на нього домак творити. Ні? Мені страшно від таких людей, котрі у страхові визирати не модерними, готові видверечі самих себе, готові самі себе насилу асимілювати у дещо другое. Бодай би нікого в них перстом не тикнув, що не деякі не такі гемало би бути. Страшно ми з таких людей. Вони натільки не видять, а ведь не хочуть видіти цінність своєї культури, свого материнського язика, що вони ладнися від неї відказати і виверечи й гет, так і нараз. Та люди добрі, чистовані мої позирачі, хочу вам подякувати, айбо направду. За ці 2 роки сталося много чого доброго, та й пілого теж, айно. Айбо ви ня дуже много чого навчили. І тот факт, що вже вас більше 4000, доказує мені, може й все ще комусь треба, кроме мене. Може, ще дако любить нашу бесіду. Дуже се надію, прийде нам супокій. Кінчується війна, туті пісранники перестануть нас циргати на сході. А пак далі, може, і ми в себе дома захареме. І буде в нас на обшарювий порядок, не? Сукутіться, щеся з вами звидиме.
Був із вами Мигаль. Майтеся.